Житловий будинок пані Магдалини знаходиться на вулиці Гребінки. Вже не перший день у них тягнеться проблема з каналізацією. Від них прорвало трубу, заливає мій участок. Це вже почалося з 19-го числа. 19-го числа я усно пішла, їм це сказали. Ніхто не реагує. Я написала заяву, понесла на Грушевського 25, як мені порекомендував там виконуючий обов'язки головного інженера. Так, на ходу він мені порекомендував. Ідіть туди, все начальство там. Начальства там нема ніколи. Вони десь по об'єктах. Є, там сиділа дівчинка, яка в мене взяла заяву. От я вам показую заяву, одну заяву. Я туди написала. Через декілька днів тут ніякої реакції не було. Я пішла в горисполком, залишила другу заяву. Там вона в них вже декілька днів, поки теж немає реакції. Жінка обійшла ряд інстанцій, щоб вирішити цю проблему. На місці затоплення побувала й група швидкого реагування. Однак допомоги люди так і не отримали. Та група прийшла, вони поїхали і сюди до них, вони поїхали це в водоканал, прийшли, ми не знаємо, що робити, Я по 150 раз ходжу до них туди, там нічого не робиться, вода тече, Мій чоловік до 12 ночі черпає ту воду, бо кожну годину треба черпати воду. Ми зробили таку яму, що вода туди стікає, бо вже би затопило мені всю городину. З водою бореться всією сім'єю, однак результату немає. Щохвилини вона прибуває і заполоняє весь город. І мій чоловік кожну годину до 12 ночі він то черпає, в 4 ранку він вже встає і починає черпати. Це 2 неділі, ніхто на нас не звертає уваги. Ми вже і у сусіда тече, і у мене тече, і я вже не знаю, куди мені йти. Та буду в суд писати, чи до Києва йти, чи куди мені вже йти, бо я в розпачі. Ми пенсіонери, ми нервничаємо, чоловік мій сворував ногою, ви бачили, яка там вода і що робиться. І зараз ми підемо з вами туди, там нікого нема. Тільки черпати воду, бо більше відкачувати нема чим. Ми беремо, я викопав таку велику копанку, я вітер черпаю воду відром. Це за годину вода набирається. І через кожну годину, скоріше, я мушу черпати і чекати знову годину, і знову, і це до 12 ночі. Вночі менше, видно, там не користують, бо там видно, не знаю, чи каналізація там, чи яка біда, не знаю. Вночі менше, а починаю з 4 рана, я встаю в 4 рана, і починаю черпати знову. Отак, така в мене робота кожен день. Що робити, ми не знаємо. Вже ми звертали до всіх, надіюся, якась, може, допомога нам прийде. Потрапили у прикру ситуацію ще кілька домогосподарств. Я теж межую із енергосеттю і то же саме, що у сусідів, у мене повно води у огороді. Я не знаю, що робити. Добре, що у мене там є дренаж якийсь і щось істікає. Через надмірну вологу на городі активізувалися слимаки та інші шкідники. Містяни скаржаться, що за ці 2 тижні повністю залишилися без урожаю, адже те, що не з'їли шкідники, згнило у воді. І дерево, і там яблуня впаде, і слимаків повно повилазило. І поїли, все поїли. Люди сподіваються, що на їх проблему звернуть увагу і якомога швидше її вирішать.